Оля а тодос, шановні тангерос. Мене звуть Денис, я викладач школи Мілагро дель Танго в Харкові. І це перший наш відеоепізод про музику танго. Це відео є відповіддю на запити наших учнів, які тільки починають свій шлях у світі танго. Зазвичай викладачі танго просто дають своїм учням якусь кількість музики танго. І добре, коли ця музика супроводжується описом, що й до чого. Ми вирішили піти трошки глибше і зробити для вас цикл відеоподкастів про музику та історію танго, для того, щоб у вас склалась цілісна картина танго як культурного явища. Мета цих відео – познайомити вас з джерелами музики танго, допомогти вам зрозуміти та розрізняти її. У світі аргентинського танго ідентифікують музику за керівником та диригентом оркестру, в якому році була записана конкретна мелодія, чи вона записана з вокалістом і з яким саме. Сьогодні ми розкажемо вам про формування оркестрів танго або оркестра тіпіка, їх еволюцію в інструментальному складі та стилістичних особливостях. Сам термін оркестра тіпіка зазвичай використовувався в країнах Латинської Америки для гуртів середнього розміру та певного інструментального складу, який залежить від країни та жанру музики. В Аргентині та Уругваї термін зазвичай асоціюється з музикою танго. Походження терміна оркестра тіпіка або оркестра тіпіка кріола належить бандонеоністу та композитору Вісенте Греко. Спочатку музиканти ходили протягом дня від одного закладу до іншого, в яких грали – бари, кафе або борделі, що й зумовлювало склад оркестру з інструментів, які легко носити з собою. З розвитком танго, як соціального танцю і прийняттям його в суспільстві, музиканти вже здебільшого працювали на одному місці, що дозволило включати до складу оркестру танго не тільки портативні, але й важкі та стаціонарні інструменти, наприклад, фортепіано та контрабас. Склад оркестру тіпіка часто змінювався і за кількістю музикантів, і за переліком інструментів. Спочатку пропоную вам розглянути оркестри танго з погляду інструментального складу, як він змінювався з часом і від оркестру до оркестру. Ранні ансамблі для виконання танго-музики складались з наступних інструментів. Перший інструмент – це концертіна. Цей інструмент був запатентований в 1829 році та поширений в Англії, де вживався в школах для викладання співу, в церквах замість органу, а у струнному оркестрі замінював духові інструменти. Концертіна має від 20 до 56 кнопок. І залежно від виду концертіни, вона може видавати 1 або 2 тони на кнопку, збільшуючи музичний діапазон до 112 тонів. Ось приклад гри танго на концертіні. Другий інструмент – це гітара. Гітара – інструмент, історія якого має коріння ще з часів Месопотамії. На гітарі грали в епоху бароко та романтизму. Ну і звісно, гітара має величезне культурне значення в усіх іспаномовних країнах. Завдяки своєму розповсюдженню та мобільності, гітара була одним з перших інструментів танго в соло-виконанні, в дуетах з іншими інструментами та в складі перших оркестрів танго. Знакова фігура аргентинського танго, зірка кіно та співак Карлос Гардель грав саме на гітарі. Cuando la suerte que crea, fallando y fallando, te largue parar. Cuando esté bien la vía, sin rumbo desespera. Cuando no tengas ni fe, ni yerba que hacer, secándose al sol. Cuando rajen los tamangos, buscando ese mango que te haga morfar. La indiferencia del mundo que el sordo y el mudo recién sentirá.
Наступна група музичних інструментів, які використовувались в танго-ансамблях, це флейта, гобой та кларнет. Вони легкі та мобільні, і завдяки їм мелодія танго набувала легкого, жвавого та веселого характеру. Скрипка – це чотириструнний інструмент з багатою та насиченою історією, коріння якого уходить у Європу десь 15-16 століття. Багата палітра створення звуків, як то стаккато, легато, тремоло, піцикато, легато, вібрато, дозволяє однаково гарно передавати нюанси різних жанрів музики – класичної, фольклорної та джазової. З часом концертіно замінив інструмент, який став символом танго та його голосом. Це бандонеон. Бандонеон – це еволюційний розвиток концертіни, який був створений у Німеччині. Розповсюдженню цього інструменту активно сприяв Генріх Банд. Від його прізвища і походить назва інструменту. Бандонеон має схожий тембральний окрас з концертіною, але має 38 кнопок для високого і 33 для низького регістру. Загалом 71 кнопка. Кожна кнопка може видавати один тон при розкритті інструмента і інший при закритті. Загалом 142 тони. Завдяки цьому музичний діапазон ширше за концертіно, що дає більше можливостей для висловлювання музичних ідей музикантів. Бандонеон потрапив в Аргентину десь у 1870-х роках, але не відразу був прийнятий музикантами та танцюристами танго. Тому що оригінальні склади ансамблів з флейтами, скрипками та гітарами грали стаккато, яскравий і швидкий ритм, і таке виконання танго згодом назвуть гвардія в'єха або стара гвардія. Важливе значення для визнання бандонеону як музичного інструменту танго мав Хуан Мальо Пачо. Послухати його гру на бандонеоні в дуже відомому кафе «Ля Палома» приходило багато відомих людей та найкращих танцюристів того часу. І тепер переходимо до важковаговиків оркестру танго. Контрабас – велика, дуже велика та важка скрипка. Контрабас – це інструмент, який підсилив ритмічну складову танго, додавши їй більше основи та потужності. Закріпленню контрабаса в оркестрі танго завдячують керівникам та диригентам оркестрів Франциско Канаро та Роберто Фірпо, які виступали на карнавальних балах великим оркестром і потребували кращої гучності та збалансованості звучання оркестрів у великих залах, бо мікрофонів на той час ще не існувало. Найбільш відомий контрабасист того часу – Леопольдо Томпсон на прізвисько Ель Негро,
використовував прийоми гри на контрабасі, якими користуються музиканти танго і сьогодні. Фортепіано – це інструмент, винайдений на початку 18 століття, який має 88 полутонів і здатен своєю потужною гучністю заповнювати великі приміщення і також бути тихим пухнастим кошеням у маленькій кімнаті. Але цей інструмент не відрізняється мобільністю, тож наприкінці 19 та початку 20 століття фортепіано, хоча подекуди і використовувалось в ансамблях танго, не був дуже розповсюдженим. Згодом, коли популярність танго в суспільстві зростала, як і сприйняття танго у вищих шарах аргентинського суспільства, фортепіано закріпило своє місце в оркестрі танго. Вважається, що найбільшу роль в цьому процесі зіграв піаніст та диригент Роберто Фірпо, який зміг розташувати інструменти в процесі звукозапису таким чином, щоб фортепіано не заглушило звук інших інструментів. Таким чином, пройшовши шлях від вуличного ансамблю з легкими та портативними інструментами до вишуканого оркестру з класичними інструментами у своїй основі, танго набуло визнання в Аргентині як серед простого населення, так і серед заможніх класів тодішнього суспільства. Тож, концертіно замінив більш сучасний та вдосконалений бандонеон. Ритміку гітари замінив контрабас та фортепіано. Мелодію духових інструментів увібрало в себе фортепіано, а скрипка залишилась на своєму місці. І у підсумку ми маємо наступний інструментальний склад оркестру – бандонеон, скрипка, контрабас та фортепіано. Щодо кількісного складу оркестра тіпіка, то стандартним вважається оркестр з 6 учасників або секстет. Це фортепіано, контрабас, 2 бандонеони та 2 скрипки. Проте кількість учасників може варіюватися від квартету до 12 з 5 бандонеонами, 5 скрипками, контрабасом та фортепіано, наприклад, як в оркестрі Хуана Дор'єнцо. Та іноді за потреби бувало і більше. І, звісно, співак або дует співаків. Anoche de nuevo te vieron mis ojos, anoche de nuevo te tuve a mi lado. ¿Para qué te habré visto si después de todo fuimos 2 extraños mirando el pasado? Y vos sos la misma, ni yo soy el mismo. Los años, la vida, quién sabe lo que es de una vez por todas, mejor la franqueza, y vos no podemos volver a hacer. Але якщо ви думаєте, що на цьому все,
то ви помиляєтесь, бо в танго не все так просто. І в мене є ще трохи цікавенького для вас. Наприклад, те, які ще інструменти використовували танго-оркестри у своїй творчості. Зустрічайте віолофон або скрипка штроха. Віолофон – це різновид скрипки, в якій для посилення звуку використовується не дерев'яний корпус, а металевий розтруб. Названа на честь винахідника Йоганна Штроха. Перша скрипка була виготовлена в 1899 році в Лондоні, але з появою мікрофонів та електроскрипки популярність інструменту впала. Зверніть увагу на тембральний окрас звуку віолофону. Трошки металевий, який віддалено нагадує трубу. Віолофон використовував в своїй творчості скрипаль та керівник оркестра Хуліо де Каро. Наступний цікавий та прекрасний інструмент – це вібрафон, який формально належить до ударних інструментів, але може з великим успіхом взяти на себе лінію мелодії. Спочатку послухаємо цей інструмент окремо та звернемо увагу на звук пластини, що вібрує після удару молоточком. Цей інструмент активно використовував в складі свого оркестру Освальдо Фрезедо. Якщо ви послухаєте мелодію Памперо з 26 по 28 секунди, ви почуєте саме вібрафон. Карлос Гардель також використовував вібрафон у своїх записах. Sufres porque me aleja la peor mañana que busco afanoso tan solo por ti. Y es un collar de estrella que tibio dejarán tus ojos hermosos llorar donde así. Бінго, бомбо і усілякі барабани в танго є спадщиною африканської культури в Аргентині та активно використовуються у виконанні кандомбе та ранніх мілонг, від яких бере свій початок жанр танго. Якщо ви не музикант, то використання наступних інструментів, як перкусії, може викликати у вас здивування. Це контрабас, фортепіано та бандонеон. Використовуючи велику деку контрабаса як резонатор, музикант може надати цьому інструменту ще більше гостроти та енергії ритму. Наприклад, послухаємо мелодію оркестру Освальдо Пулієзі «НН». На першій хвилині 11 секунді починається перкусія.
Той же Освальдо Полієзе використовував особливу техніку гри на фортепіано, коли замість однієї клавіші або акорду визначеної тональності він енергійно брав кілька найнижчих нот інструмента, які більше вібрували, ніж давали якусь тональність. Використання корпусу банденеона як перкусії також доволі розповсюджене серед музикантів. Як приклад, подивимось епізод виступу оркестра «Романтика Мілонгера». Окрім вищезгаданого вібрафона, в складі оркестра Освальдо Фрезедо була також і арфа. Послухаємо мелодію «Сіліто міо», де арпеджіо арфи чутно майже з перших нот. Освальдо Фрезедо, як і деякі інші оркестри танго, гастролювали та записувались в Сполучених Штатах, в яких панував джаз, що також вплинуло на розвиток танго як жанру і включення до оркестрів танго інструментів притаманних джазу. Прикладом є запис мелодії «Віда міо» оркестра Фрезедо, починаючи з 40-ї секунди з американським джазовим трубачем Дізі Гілеспі, родоначальником бібопа. Наступний цікавий інструмент, з яким експериментував Франциско Канаро в своєму оркестрі, є гавайська шестиструнна безладова гітара або слайд-гітара. Не плутайте з укулелі – маленькою гавайською гітаркою. На цій гітарі грають, поклавши її на коліна та міняючи висоту тона за допомогою металевого циліндра в лівій руці. Тепер послухаємо вайб Гавайських островів в танго «Мімоза» оркестру Франциско Канаро, починаючи з хвилини та 7 секунди. Як ви бачите, танго-музиканти на той час були дуже прогресивні та сміливо експериментували зі звуком, роблячи танго новаторським та революційним жанром музики на початку ХХ століття. В період найбільшого розквіту танго, який називають «Золотий вік танго», тільки в Буенос-Айресі було понад 300 оркестрів танго. І при такій конкуренції кожен оркестр мав чимось виділятися задля схильності танцюристів, менеджерів салонів, клубів та звукозаписувальних компаній. Це сприяло пошукам та реалізаціям нових музичних ідей як з інструментальної сторони, так і з погляду стилістичного виконання танго. Тож, з погляду стилю гри танго оркестри поділяють на 3 групи.
Традиційна школа або Escuela Tradicional. Ця течія наслідує характер та досвід гри оркестрів Старої гвардії з енергійним, гострим ритмом і з домінацією стаккато в мелодії, яка підпорядкована ритму. До неї відносяться оркестри Франциско Канаро, Хуана Дар'єнцо, Едгарто Донато, Рікардо Тантурі. Друга школа – це школа Фрезедо або Escuela Фрезедіста. Ця течія наслідує манеру гри оркестра Освальдо Фрезедо. Музика цієї школи вирізняється більшою мелодійністю, витонченістю та легато. Ритмічна основа, хоча і присутня, але не домінує і виступає опорою для мелодії. Представники цієї танго-школи – це оркестр саме Освальдо Фрезедо, Мігеля Кало, Карлоса Ді Сарлі. І третя школа – це школа Декаро або Escuela Декаріста. Найбільш смілива та новаторська школа танго-музики, де мелодія майже звільнилася від оков ритму, а подекуди ритмічна лінія і зовсім зникає. Представники цієї танго-течії – це оркестр Хуліо Декаро, Освальдо Полієзе, та Анібаля Тройло. Переворот у 1955 році, який усунув генерала Перона від влади та привів до влади військову хунту, мав негативні наслідки для Аргентини в цілому і для танго зокрема. Музикантів вже не запрошували грати для танцорів, бо громадянам було заборонено збиратися на громадські заходи, і мілонги перестали існувати. Танго залишилось тільки на радіо та телебачення, а деяким танго через цензуру Люмфардо довелося замінити свої тексти та назви. За цих обставин танго перетворилося на музику для слухання, а не танцю. Вже з 50-х років з'явилися нові танго-течії, які експериментували з новим звучанням і темами. Безперечним новатором став Астор П'яццола, створивши те, що було названо
авангардним танго. В 1980-ті роки падіння військової хунти в Аргентині ознаменувало відродження танго. Поступово з'являються танго-оркестри, які більш-менш продовжують традиції танго золотого віку. Наприклад, «Ля Туба Танго». «Ля Хуан Дар'єнцо». «Sexteto Milonguero». Come mi poncho nos aflija, si hasta el cuchillo se lo presto, cinte que en la cancha que usted elija, he de dir ya fija, no pondré mal gesto. Yo con el cabo a mi rebenque, tengo de sobra para cobrarme, nunca he sido un maula, se lo juro, que en ningún apuro me sabré achicar. «Колор танго». Так і оркестри, які інтегрують в танго надбання сучасності, як то електронна музика. «Otros Aires», Ay, lo vino. Seguro que fueron los vinos. Yo fui. Seguro que fueron los vinos. «Gotham Project». «Бахафондо Танго Клуб». Або панк, рок та сучасний джаз, як то «Ель Качуваче», В наступних випусках я розкажу вам більш докладно про найбільш знакові оркестри золотої доби танго. Ми познайомимось з їх особливостями та проаналізуємо їх музику. Дякую вам за вашу увагу і нагадую, що в коментарях до цього посту ви зможете завантажити музику, яка була в цьому відео, і прослухати її. Також не соромтесь написати свої питання або побажання стосовно цікавих для вас тем для відео. До зустрічі!